Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Це лише зміни. Краще чи ні буде видно вже за результатами, отриманими після здійснення цієї процедури. На сьогоднішній день це лише дає можливість особам зекономити і отримати результат своєї економії. Грошей на руки не дадуть. Особливості монетизації субсидій в Ощадбанк йти не потрібно, кажуть обласні посадовці. Були крики. И толпа ходила иностранцев туда. Ну, в общем, какой-то движняк был, что-то сильно шумели они. Что там происходило, я не знаю, не в курсе. С 31 на 1. Подвійне вбивство у новорічну ніч. На Салтівці знайшли мертвими двох студенток з Туреччини. Когда мы подошли, собаку в этот момент люди растирали, собака была в шоке, собака была в оцепенении, то есть от холода она, в принципе, уже вот... Змучена від спраги, провалилося під кригу, як цуценя врятували з льодової пастки на Харківській стрілці. Отже, деталі. Субсидії по-новому. Уряд затвердив нові правила виплати грошової допомоги від держави на оплату комунальних послуг. З 1 січня 2019 року починається монетизація субсидій. Що змінюється у порядку виплат? Аби оплатити усі комунальні послуги, за двокімнатну квартиру ледь вистачає навіть двох пенсій, розповідає харків'янин Віктор. Його та дружини. Минулий опалювальний сезон, каже чоловік, суттєво вдарив по кишені, тому прийшов в управління соцзахисту оформити субсидію. Про новий порядок виплати пільг поки нічого не чув. А як без субсидії на пенсії? Ні, не вперше. У мене вже були субсидії, потім прервались, а це я по-новому оформляю. Мені здається, вже заплатили більше, ніж 1500. У перші робочі дні року людей, які хочуть оформити субсидію, небагато, підкреслюють в управлінні соцзахисту населення Київського району. Ажіотаж серед містян очікують ближче до весни. Зараз, зазначають соцпрацівники, нових заяв на отримання пільги лише дві. Це лише зміни. Краще чи ні буде видно вже за результатами, отриманими після здійснення цієї процедури. На сьогоднішній день це лише дає можливість особам зекономити і отримати результат своєї економії. Правила призначення державної допомоги на оплату комуналки залишаються незмінними, розповідають у профільному департаменті ХОДА. Громадяни, як і раніше, звертаються до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання, а управління проводять нарахування субсидій, зазначив директор департаменту Юрій Шпарага. Основне нововведення – зміна алгоритму виплати субсидій. Тепер до нарахування субсидій залучено Ощадбанк. Держава через нього сплачуватиме частину комуналки в межах виділеної субсидії та соціальних норм, а пільговики доплачуватимуть другу частину рахунку. Грошей на руки громадянам ніхто сьогодні видавати не буде. Розрахунки як були між юридичними особами, так вони і залишаються. Ще раз повторюю, що з цього процесу виведені тільки управління соціального захисту населення. Встановлений певний порядок розрахунків. В першу чергу Ощадбанк сплачує за надані послуги підприємствам, які постачають газ. Потім, відповідно до черговості, яка прописана в постанові, іншим підприємствам. Усім, хто отримує субсидію в Харківській області, а це більше 250 тисяч людей, Ощадбанк автоматично відкриє рахунок та створить персональний кабінет на офіційному сайті, де можна буде відстежувати інформацію про розмір нарахованої допомоги, перелік комунальних послуг, які сплачені за рахунок субсидії, та залишок коштів. В Ощадбанк йти не потрібно, кажуть обласні посадовці. Уряд максимально автоматизував процес монетизації, щоб основне навантаження лягло на управління соціального захисту населення, державний банк та надавачів комунальних послуг. Для тих громадян, які вже отримують субсидію, поки що робити нічого не треба і ніяких дій проводити теж не треба. Їм потрібно буде
до 1 травня 2019 року звернутися з новою заявою і декларацією до управлінь соціального захисту населення, щоб їм вже на літній період була нарахована субсидія. Ощадбанк щомісяця інформуватиме пільговиків СМС-повідомленням про надходження коштів від держави, їх використання та залишок. Заощаджені під час опалювального сезону гроші можна буде використати у наступному. Вони залишаться на рахунках утримувачів субсидії. У прес-службі Ощадбанку пообіцяли детально розповісти про те, як отримати додаткові консультації українцям та наскільки банк готовий до нововведень у відповіді на інформаційний запит. Лариса Говина, Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство телевідіння новості. Сьогодні на Салтівці знайшли мертвими двох студенток з Туреччини. Тіла загиблих виявили в орендованій квартирі у дев'ятиповерхівці, розташованій на вулиці Валентинівській. До правоохоронців звернувся приятель дівчат. Новина про подвійне вбивство, що сталося на другому поверсі цієї дев'ятиповерхівки, швидко поширилася серед місцевих мешканців. Ірині про те, що трапилося, розповіли сусідки, які пригадали, що у новорічну ніч чули крики, які лунали з сьомого під'їзду. Втім, жінки не звернули на це особливої уваги, вирішивши, що це святкові пустощі. Були крики, і в толпа ходила іностранців туди. Ну, в общем, какой-то движняк був, що-то сильно... Шуміли вони. Що там відбувалося, я не знаю, не в курсі. З 31 на 1. Тетяна мешкає двома поверхами вище. Жінка каже, у квартирі, де трапилася трагедія, постійно живуть студенти. За останні роки їх змінилося стільки, що вона вже не звертала уваги, хто господарює у оселі цього разу. Втім, деякі події Тетяна таки пригадала. Коли-то да, приходили участкові, але це було, мабуть, в початку сентября, что видно, подавали жалобы на второй этаж. Ну, как бы с своей стороны я ничего не замечала. Какая-то компания заходила к нам, ну, столкнулась внизу. Может, их человек 4 было или 5. Ну, это было где-то числа 25-го. А сьогодні вранці до київського відділу поліції звернувся 19-річний чоловік з проханням встановити місцезнаходження його подруг, з якими він разом навчається на другому курсі. Адже дівчата, які, до речі, приїхали до України на навчання з Турції, ще з 31 грудня перестали відповідати на телефонні дзвінки, розповіли правоохоронці. Прибувши на місце події, в орендованій квартирі працівники поліції виявили два жіночі тіла без ознак життя. За даним фактом, слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України як умисне вбивство більше і двох осіб Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі. У ЗМІ тим часом з'явилася інформація, що загиблим 20 та 22 роки. Дівчата навчалися на медичному факультеті університету імені Каразіна. Втім, офіційно правоохоронці це поки що не підтвердили. На даний час проводяться слідчі та розшукові дії по встановленню обставин події, свідків та очевидців, а також розшуку особи, яка причетна до скоєння злочину. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. В ефірі новини АТН, далі у регіональному випуску. Нишпорили у чужій оселі. Напередодні вночі у селищі Бурова двоє чоловіків намагалися обікрасти квартиру. В цілому за ці два роки вдалося закупити близько 50 об'єктів, які надають і забезпечують житлом біля 100 дітей. Чужих дітей не буває, всі дітки повинні мати любов і всі дітки повинні мати турботу. Нові родини у майже сотні дітей, позбавлених сімейного тепла. Як на Харківщині створюють дитячі будинки сімейного типу. Вони на неї улеглись зверху і продовжували її грети. Так що вона у нас вже освоїлась. Но от поки ще, я думаю, дня два, і вона окончательно вийде зі стресу. Змучена від спраги провалилося під кригу, як цуценя врятували з льодової пастки на Харківській стрілці. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Схопили на гарячому. Напередодні вночі у селищі Борова двоє чоловіків намагалися обікрасти квартиру. Втім, їх не лише упіймали, а ще й зафільмували. Наразі небайдужі до чужого майна перебувають під вартою.
Про те, що хтось нишпорить у чужій квартирі, до Борівського відділення поліції повідомила мешканка однієї з двоповерхівок райцентру, розповіли правоохоронця. Та додали, що правопорушниками виявилися 22-річний та 25-річний, раніше судимі жителі селища. Вони потрапили до оселі, розташованої на першому поверсі, через вікно, коли господаря не було вдома. Чоловіки планували привласнити гроші, коштовності та побутову техніку, проте не встигли. Їх затримали у порядку статті 208 Кримінального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Хлопцям інкримінується замах на крадіжку. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі їм повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Також поліцейські перевіряють затриманих на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території району. Досудове розслідування триває. Світлана Гічиніна, агентство «Телевідіння новості». Нові родини у майже сотні дітей, які були позбавлені сімейного тепла. Другий рік поспіль держава виділяє кошти на створення дитячих будинків сімейного типу. Показники Харківської області є найкращими по Україні. У Харківській області майже 98% дітей-сиріт виховуються у сім'ях. Задля цього в області здійснюється робота із забезпечення їх відповідними умовами для проживання. Вперше за роки незалежності України держава виділяє на це кошти. Другий рік поспіль ми запроваджуємо програму, яка надає можливість закупати будинки сімейного типу для усіх тих, хто не мав достатнього житла, щоб виховувати дітей. В цілому за ці два роки вдалося закупити близько 50 об'єктів, які надають і забезпечують житлом біля 100 дітей. Чужих дітей не буває, всі дітки повинні мати любов, і всі дітки повинні мати турботу. За словами голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличної, у 2019 році така робота буде продовжуватися. Губернаторка переконана, що усі діти мають виховуватися у повноцінних родинах та в умовах, які будуть сприяти їх подальшому адаптуванню в доросле життя. Усього у 2018 році було придбано 33 житлових приміщення для створення дитячих будинків сімейного типу та для дітей-сиріт, які розпочали самостійне життя. 7 будинків було придбано для дітей, котрі мали бажання взяти під свою опіку дітей, але не мали для цього достатньої площі. Тепер у Близнюківському, Вовчанському, Зміївському, Сахновщинському, Нововодолазькому, Коломакському та Краснокутському районах знайшли свої родини 50 дітей. Усього ж за 2018 роки майже 33 мільйони гривень було виділено із державного бюджету на реалізацію програми забезпечення житлом дітей-сиріт та на створення дитячих будинків сімейного типу. Христина Асика, агентство «Телевідіння новості». На Харківській стрілці під кригу потрапило цуценя. Тваринку змучила спрага, і вона пішла на середину річки, де й потрапила у льодову пастку. Небайдужі перехожі врятували песика. Як усе відбувалося та у якому стані нині потерпіла, дізнавалися кореспонденти АТН. Зараз я перелягу, візьму машину і піде. Ці кадри, що вже набрали цілу купу переглядів в інтернет-мережі, зафільмував один із очевидців. Безпритульна тварина у пошуках води зайшла на середину річки, натрапила на крихку кригу і опинилася у пастці. Люди почали телефонувати у службу порятунку тварин та у ДСНС. Аж один із перехожих, не гаючи часу, кинувся на допомогу малій потопельниці. Когда мы подошли, собаку в этот момент люди растирали, собака была в шоке, собака была в оцепенении, то есть от холода она, в принципе, уже вот, она в каком состоянии, положении она лежала, в таком положении, в принципе, мы ее и несли в машину, она вот, ну, никаких телодвижений не проводила, потому что была занемевшая просто. Видимо, из тех людей, которые стояли там, никто с этим молодым человеком лично был не знаком, просто вот сказали, что вот парень это увидел, просто нырнул за ней в воду, вот, и просто ее достал. Вот, і все. І потім ніхто не бачив, куди він ділся. Тваринку тим часом повезли у лікарню, де її оглянув лікар. Крім переохолодження, на її лапках виявили подряпини, які залишилися від гострої криги, коли вона самотужки намагалася вилізти з води. Собаці близько 6 років, припускають зоозахисники. Хоча у цуцика немає господаря, її підгодовували місцеві жителі. Бо загальний стан собачки гарний.
До речі, чотирилапій вже дали ім'я – Марго. Єдинственне у неї було дуже шокове состояние. Ну, самі розумієте, як би такий стрес. Вот, вона продовжує виходити з цього стресу, вона дається в ручки. Вчора вона, коли отогрелась, у нас посиділа, вона почала через час ходити і знайомитися, обнюхуватися, там, знайомитися з нами. Потім ми к ней подпустили пару щенків, посмотреть, як вона з другими. Вона дуже з ними ладить, вони на неї улеглись зверху і продовжували її греть. Так что она у нас уже освоилась. Но вот пока еще, я думаю, дня два, и она окончательно, ну, выйдет со стресса. Зоозахисники кажуть, цієї зими це вже четвертий випадок потрапляння собаки у крижану пастку. Та просять людей залишати для безпритульних тварин воду біля будівель, аби чотирилапи мешканцям вулиці не доводилося шукати її у небезпечних водоймах. Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.